Пробігти лабіринт, перестрибнути через стіну, пройтися рукоходом, поцілити в мішень, залізти на сітку і спуститися на канаті. Таку смугу перешкод на час долають учасники Кубку України з універсального бою в Хмельницькому. Після чого виходять на ринг. Для 17-річного динамівця Дмитра Євчуна це перші такі змагання. І дебют вийшов вдалим. Спочатку я йшов перший, далі на канаті я зробив ошибку. Я спустився, не перебираючи рук. Мене відправили ще раз пройти цей етап. Я пройшов цей етап, але прийшов другий до рингу, і я програв один бал. Далі мене відіслали на ринг, і на ринзі я вже показав, що я можу. Я його кинув і переміг чистим кидком. Готовий позмагатися за медалі Кубку України з універсального бою і 21-річний Степан Кордяк з Національної академії Держприкордонслужби України. У серпні цього року він став чемпіоном Європи з цього виду спорту. Найважче, каже, пройти смугу перешкод. На неї тяжко настроїтись, тому що вона збиває і дихання, і тяжко. Бо якщо ти виходиш просто в ринг, ти настраюєшся на одне. А коли тобі треба ще долати смугу перешкод, зовсім другий настрой. Титул чемпіона Європи цьогоріч також здобув і майбутній прикордонник Андрій Кузьма. Впевнений, спортивний досвід знадобиться йому під час несення служби. Так як я військовослужбовець і прикордонник, майбутній офіцер, то це неабияк допоможе, скажімо так, застосувати якусь фізичні свої сили в затриманні якогось потенціального правопорушника або, скажімо так, порушника кордону. Тому іменно в цьому спорті проявляється сила, дух, відважність. Андрій Кузьма і Степан Кордяк на змаганнях представляють нашу область. У складі команди краю також виступають правоохоронці і вихованці спортивних клубів. Є срібні призери, також чемпіонати Європи, Колесніков Данило, Прохніцький Євгеній. Тобто є вже спортсмени, які мають високий рівень підготовки. Це тільки представники Хмельницької області. А з інших регіонів також є титуловані спортсмени, майстри спорту і майстри спорту міжнародного класу. Тут участвують, во-первых, чемпіони України і чемпіони Європи. Вот. Участвует сборная Украины. Ну и, конечно, кто хочет подтвердить звание мастера, кто хочет получить звание мастера, нужно побеждать. Поэтому здесь нет новичков. Здесь есть люди, ребята, уже взрослые ребята с подготовкой. И с физической, и с технической. У перший день Кубку спортсмени змагалися на ринзі в легкому контакті, де застосовується киткова техніка. І ще два дні вони виступатимуть у класиці, для якої також характерні удари і больові прийоми. В легкій версії у нас приймає участь 13 областей, більше 120 спортсменів представлено. От. На класичну неуніверсальний бій сьогодні ще будуть доїжджати команди, тобто які хочуть взяти в цьому виді. Планується близько 150 учасників. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.